Всім привіт! З вами канал Professional Carp Fishing. Мене звати Дені. Ну що ж, сьогодні їду на рибалку. Їдемо рибачити на Hudson River. Я вже там був. Це там, де містечко Нью-Йорк. По 87-й на Норс, потім берете 84-му на Іст. І там от локацію пізніше я покажу. Я вже там був. Там ми того минулого разу зловили сомика на поп-ап кукурудзи, не знаю, як він там клюнув ту кукурудзу, але коропа тоді я не зловив. Чому? Тому що приїхав, коли вода, ну, там є прилив, є відлив, я попав так, що вода вже саме висока була, я на неї не попав, і тому виходить, що вода вже відходила. Мені здається, що короб був вже теж відійшов разом з водою. Тобто сома зловив. Там не глибоко, метр, півтора метра приблизно. Хороша локація для сім'ї, щоб з сім'єю відпочити. Там є качелі всякі там для дітей. Коротше, там можна пікнік собі зробити, там є мангал, щоб можна пожарити щось, є столики. Тобто така непогана локація. І сьогодні хочу подивитись, чи зможу зловити коропа. Я приїду, то вода буде підходити. В 6.41 буде 6.41 чи 7.41 зараз. Я не знаю, треба перевірити точно. Буде high tide, саме висока вода. За рахунок цього, думаю, щось і зловиться. Що цього буде, не знаю. Побачимо. Пізніше зроблю відео і покажу вам. Так, друзі, ну що, ми закинулись. Чекаємо. Покльовки вроді би є. Зараз вам покажу. Є там рибаки зліва, у них клює. Які вас соміки втягнуть. Да, зараз покажу вам місце. Це наші водочки лежать в воді. Ну, ось ось таке містечко. Супер локація, мені подобається. Ну, зараз будемо бачити, що з цього буде. Друзі, цю водочку я закинув на Stick Mix. Та водочка зліва, там на Flat Feeder. Тут вроді би щось клює. Зліва від мене там три рибаки. У них там клює дуже добре, що стягнуть, але безрезультативно. Так що ми чекаємо.
голосами. Ось такий лосоник, знову відпускаю його. Дивіться, що я зловив. Яка червона, класна риба. Я навіть не знаю, що це таке. Зараз ми поближче її витягнемо. Ну що ж, друзі, зловив я, мабуть, карася. Такого ще ніколи не бачив. Червоний. Ан, дивіться. Який красавець. Червоний. Це карася. Йо-моє. Ну що ж, друзі, завершилась наша рибалка. Підводимо висновки. Зловив я два соміка. Я їх відпустив, бо вони, ну, як для мене, то вони замалі. Два соміка і один карась. Карась дуже червоний карась. Такого, що я ніколи не ловив. Дуже гарний. Надіюсь, вам сподобалось відео. Якщо сподобалось, ставимо лайк і підписуємось на канал. Далі, по моєму рахунку, я буду їхати знову на Пепактон резервуар. Це вже буде скоро. Так що буде друге відео про той резервуар, там, де я зловив велику коропа. Ну що ж, якщо хочете не пропустити то відео, то підписуйтесь на канал. Всім пока!